Слава Ісусу Христу! Переживаємо другий тиждень Великого посту, середа. Послухаймо, будь ласка, Євангелія на сьогодні. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу, сходячи вгору до Єрусалима, Ісус узяв 12 учнів окремо і дорогою сказав їм: «Ось підіймаємось в Єрусалим, і Син Людський буде виданий первосвященикам і книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його язичникам на наругу, на бичування, на розп'яття, а третього дня він воскресне». Тоді підійшла до нього мати синів Заведеєвих зі своїми синами, кланяючись і просячи щось у нього. Він запитав її: «Чого бажаєш?» Вона відповідає йому: «Скажи, щоби двоє моїх синів сіли один праворуч тебе, а другий ліворуч у твоєму царстві». У відповідь Ісус промовив: «Не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я маю пити?» Кажуть йому: «Можемо». Він говорить їм: «Отже, чашу мою будете пити, але щоб сісти по правиці і по лівиці від мене, не мені це давати, воно для тих, кому приготовлене Отцем». Почувши це, десятеро обурились на двох братів. Ісус же, покликавши їх до себе, сказав: «Ви знаєте, що князі народів панують над ними, і вельможі дають відчути їм свою владу над ними. Не так буде у вас, але хто схотів би між вами стати великим, то нехай буде вашим слугою. І якщо хтось хотів би між вами бути першим, нехай буде вашим рабом. Так само і Син Людський прийшов, ви не для того, щоби служити йому, а щоби послужити і віддати свою душу, як викуп за багатьох». Слово Господнє. Щось надзвичайне, що не вкладається в голову. Чуємо, Ісус Христос іде до Єрусалиму. До Єрусалиму, щоб померти і терпіти за кожного з нас. Ісус узяв 12 окремо. Тобто Він творить, можемо сказати, таку інтимну зустріч з учнями для того, що хоче сказати щось дискретне, щось досить важливе. І коли піднімаються цією дорогою, Він говорить про своє терпіння, про своє страждання, про свою смерть. Перші слова цієї Євангелії говорять: так, в нашому житті є присутній хрест, є присутні страждання. Вони є, вони будуть, і в кожного вони є по-різному. Але потрібно пам'ятати, що ми ніколи не несемо ці страждання самі. Наш хрест ми ніколи не несемо самі, тому що цей хрест вже проніс Ісус Христос. Ці страждання вже взяв на себе Ісус Христос. Ти ніколи не є сам. Ти ніколи не є сама. Тому що Ісус Христос прийшов на землю, щоб разом з тобою пронести це терпіння, це страждання. І ніхто з нас не є в змозі сказати: «Господи, ти не знаєш, як це. Ти не знаєш, як це терпіти. Ти не знаєш, як це боляче». Він знає. Терпіння є присутнє. Але друге, що взагалі не вміщується в голову, це те, що коли Ісус говорить про терпіння, про страждання, мати, можна сказати, приходить з зовсім іншої планети. Вона взагалі цього не чує. Звичайно, що як кожна мати хоче найкращого для своїх дітей. Але чи саме так? Чи саме зараз? Чи саме в цю хвилину? Чи це насправді вона прагне добра, чи прагне своїх інтересів? Чи те добро, яке я прагну, чи є Божим, чи є моїм? Я хочу тут привести лише приклад двох матерів. Перша – це є матір святого Вікентія де Поля. Вона дуже бажала, щоб її син зробив кар'єру, щоб в церковному також школі був відомою особою. Він став відомою особою, але не через кар'єру, але став відомою особою через те, що почав служити бідним, через те, що, власне, зійшов і став слугою і рабом, так як Ісус Христос. А другий – це є Дон Боско. Мати Дона Боско сказала йому одного разу такі слова: «Якщо одного дня ти станеш священником заради багатства, я тебе ніколи не буду відвідувати». Прагнення двох матерів. Одна прагнула, здавалося б, добра, правда, щоб син зробив кар'єру, але її наміри не були зовсім чистими. Друга мати святого Дона Боско прагнула святості. І вона товаришувала святому Дону Боско до кінця в цій святості. Маємо цей час, коли ми всі прямуємо до Єрусалиму Небесного, до Воскресіння. Не дійдемо до Воскресіння без Христа.
не дійдемо до Воскресіння без страждання. Просімо Господа, щоб ми могли взяти наш хрест і нести за ним, нести в покорі, нести в любові там, де ми є. Просімо, щоб ми могли нести, не порівнюючись з іншими, той має більші, той має менші. Я маю, власне, той хрест, який я можу, власне, нести. Але Господь сьогодні говорить, слідуй за мною. Ти є не першим, першим є Господь. А ти слідуй, слідуй за Богом, і все зможеш. Зможеш дійти до кінця, не лише до Голгофи, а до Воскресіння.